почути нечуючого. І якщо говорити про дефлімпійський рух, то якраз відчуття людини, яка не чує, яку не чують суспільство, влада, просто в буденному житті, почути через досягнення і перемогу українського дефлімпійця – це те, що сьогодні є можливості національного дефлімпійського руху, який інтегрований сьогодні в нашу спільноту спортсменів з інвалідністю. Розвиток дефлімпійського напрямку в Україні – справжній феномен. Не пройшло і 10 років після першої участі молодої країни у Всесвітніх іграх глухих, як синьо-жовті спортсмени стали найкращими у світі. У 2005 році на дефлімпіаді у Австралії з 85 країн-учасниць за кількістю медалей українці стали першими. Наші дефлімпійці здобули 51 нагороду різного гатунку. Ви знаєте, я зовсім недавно узнала, что украинскому обществу глухих 100 лет в этом году. Наверное, это тоже откладывает отпечаток. Зараз дефлімпійський спорт дуже відрізняється від того, який був раніше. Коли я ще займався боротьбою, раніше було складніше розвиватися спортсменам. А зараз нові правила, нові порядки. З'явилось таке поняття, як жеребкування на змаганнях. Розвиток дефлімпійського спорту дуже видно. Зараз для нечуючих спортсменів більше умов, аби тренуватись. Раніше нам під час бою кидали просто червоні і сині шматки поролону, аби ми розуміли, що час змагань вичерпано. Адже глухі, вони ж цього не почують, і були отакі методи на килимі. А нині умови для тренування змагань більш досконалі. Дуже велика різниця між тим, як я раніше тренувалася, і як зараз тренуються наші діти. Зараз це новіші і новіші техніки. Кардинально відрізняються від тих, що були. Раніше була проста легка атлетика. Загальна фізична підготовка інша. Склад тренувань інший. Все складніше зараз. Мені зараз набагато більше подобається тренувальний процес, ніж у часи, коли я займалась. В незалежній Україні за рух нечуючих спортсменів завжди доводилось боротись. Спершу за те, щоб спортсмени з вадами слуху були сильною складовою в спорті для людей з інвалідністю. Дефлімпійці – це спільнота, яка є частиною загальної спільноти глухих в Україні. Це значна частина людей, які тотально не чуючі. Є люди, які погано чують. Але коли ти погано чуєш, то фактично комунікація загальна в суспільстві, вона десь тотожна тотально не чуючому. Майже. На мою думку, рівень соціальної ізоляції людей, які мають проблеми з слухом, вона набагато сильніша. Набагато сильніша, тому що фактично, що таке комунікація в суспільстві? Це насамперед комунікація особиста. І навіть суспільна комунікація – це засоби масової інформації, які йдуть через телебачення, через радіо, через об'яви, через… Ну, все це йде варіант звуку і навіть побутовий варіант або знаходження в суспільстві, ідеш юридичну консультацію, ідеш в комунікацію в аптеку, чи в театр, чи на стадіон на змагання, чи в лікарню. Ти не маєш можливості передбачити можливість того, що ти чуєш, і тебе чують. Є високий рівень соціальної ізоляції, і це спонукає спільноту цих людей бути, вибачте, такий варіант, країна глухих. Аби працювати зі спортсменами, мову жестів тренери вчать роками.
Хоч і є труднощі в порозумінні, але бажання створити максимальну доступність для усіх нечуючих до азів спорту примушує здобувати нові знання та об'єднувати зусилля. Я учусь жестикуляції, учусь об'ясняти і донести до спортсмена тонкості, техніки, особливості технічного виконання упражнень. В этом мне очень хорошо помогает Света Городок. В свое время она подошла ко мне с таким пожеланием сотрудничать. И мне очень нравится это сотрудничество, и я очень многому учусь. И они у меня учатся, Света, вот, допустим. И мне нравится моя работа, и я всегда готова делиться теми знаниями, которые имею. И очень мне нравится, когда это кто-то воспринимает. Это им интересно, они учатся. Ну, в своё время и я у них учусь чему-то. Быть более терпимой, потому что, допустим, здоровому спортсмену ты раз-два объяснил, и где-то вот он понял. А тут, ну, своя специфика, и, конечно, некоторые вещи очень тяжело. Даже вот я Свете говорю, вот надо так и так и так. Она говорит, я даже не знаю, как это объяснить. Это сложно. Ну, взагалі багато є маленьких здібних діток, з якими треба працювати. Я вдячна, що працюю разом з тренером Омельченко і з її чоловіком Олексієм Омельченко. Із їх сином ми також співпрацюємо всі разом. Ми всі одне одного доповнюємо і даємо поради. І результати кращі, і видно, що у дітей бажання більше, ніж раніше. Я впевнена, що далі буде краще. Дуже б хотілося своїх учнів підтримувати і вивести їх у великий спорт. Глухі люди, да, особливі. Від багатьох говорять, знаєте, який він інвалід? Показують на глухого, який інвалід? Руки є, ноги є, голова є, а найобикновенніший, нормально, все працює, іди працює. Но это так внешнее только, потому что получается изолированность у людей глухих. Они живут в своем мире, начиная с садика, и кругозор у них не так расширен, и выбор профессии у них ограничен, и сложно получить детям высшее образование. И сейчас школы-интернаты дают среднее образование. Раньше они не давали среднее образование, и дети после школы шли в ПТУ, а параллельно шли в вечернюю школу. Попри серйозні здобутки українців на міжнародній арені, професійних тренерів для дев-спортсменів не вистачає. Але в Україні працює система, яка це намагається виправити. Вистачає нам тренерів. Не вистачає. І часто тренер по виду спорту паралімпійському працює в дефлімпійському і навпаки. І таке є. І це дає можливість інтеграції всієї такої нашої сім'ї спортивної, яка має відношення до спорту людей з інвалідністю. Складнощів дуже багато. Складнощів, починаючи від, знову ж, специфіки їх проявів спортивних спорудах. Без тренера практично неможливо займатися, треба, щоб там був тренер. Часто це потрібен перекладач жестової мови і так далі, і так далі. Але я хочу сказати, що у нас в системі Національного комітету спорту інвалідів України, Українського центру на спорт, є сьогодні вже нормальна, злагоджена робота, яка забезпечує можливість почути нечуючого, забезпечити його комунікацію, хоч би у тренувальному процесі, в комунікації з фахівцями і так далі, і так далі. Тобто ми це питання, ну, в основному вирішили. Остання дефлімпіада для української збірної була дуже неоднозначною. У місті Самсун у Туреччині доводилось боротись не лише на спортивних майданчиках, але і поза ними. Thank you.
яскравою роботою була, такою трошки сумною і бідовою роботою, була боротьба за справедливий український результат. Ми були осередком, головним осередком справедливості дефлімпійського результату на дефлімпіаді в Туреччині. Більше того, ми боролись за свій справедливий результат, і в кінці кінців багато країн, які бачили несправедливість суддівства, порушення правил на користь деяких країн, вони приходили до нас, в наш офіс, наш штаб-квартиру дефлімпіади, звертались до мене з проханням вирішити питання справедливості. Це було дивно і смішно, тому що ми така ж сама команда, як і всі інші. Але всі приходять до нас, бачачи, що Україна виборює справедливість в цих змаганнях. Піком була ситуація в волейболі, коли з командою Турції після численних порушень і несправедливого суддівства, коли це дійшло до абсурду, коли грала команда Туреччини і команда України, ну, команду України просто засуджували. Я бачив повний депресивний стан команди. Судив матч турецький суддя, досить серйозний турецький націоналіст, який член націоналістичної організації Турції, «Чорні вовки». І він судив, ну, просто ганебно судив, цинічно. Знаєте, я просто не витримав такої ситуації. Я, мабуть, діяв поза регламентом, я це визнаю. Але я дав команду покинути нашій команді майданчик змагальний і сісти на лаву запасних. Це була остання чверть матчу, коли, ну, це було просто ганебно. Команда пішла з поля, хоча тренер був переляканий наш. Замміністра наш також неприємно, що він надав моральну підтримку мені. От. І команда покинула майданчик, але після переговорів і обіцянок, що далі не, слухайте, дали обіцянку, що далі буде нормальне суддівство. Ну, це настільки цинізм по відношенню до команди в спорті і людей з інвалідністю, це було просто неймовірно. Далі дійсно суддівство було нормальним, але справа була зроблена, ми все-таки не змогли витягнути, команда не змогла психологічно піднятися. Ставлення до української збірної можна пояснити нестримним прогресом нечуючих спортсменів в українській системі розвитку. Адже цьогоріч наша команда здобула рекордну кількість нагород – 99. Сам результат – 99 медалей. Ну, дуже хотілося, щоб було 100. Ну, дуже хотілося. Ми йшли до цього і думали, ну, буде 100-100. Ну, не вийшло 100 і все. І це нас трошки так збентежило. Але цікава ситуація інша. На попередніх дефлімпійських іграх було 88 медалів. Це дуже значимий результат. Ми другі в світі. Безумовно, те, що сьогодні Росія домінує, і треба не забувати, що до керівництва міжнародного дефлімпійського руху прийшов представник Росії, і російський менеджмент – це є, об'єктивно є. В певній мірі символічно, що ми тримаємо лідерство у таких видах спорту, як карате, дзюдо. Адже саме бійцівські якості є чи не основною запорукою успіху українців. Адже боротись потрібно у кожній сфері. Наприклад, дефлімпіада 2017 була унікальною для медіасередовища, адже важливим досягненням Національного комітету спорту інвалідів України було ексклюзивне забезпечення роботи медіагрупи під час ігор. Анонсовано попередньо активності з боку Міжнародної спортивної організації глухих у медійному полі, як і багато інших аспектів дефлімпіади, не відповідали реаліям. Національному комітету спорту інвалідів України довелося докласти чимало зусиль, аби отримати доступи до трансляцій та відеоматеріалів. В підсумку НКСУ отримав право на доступ і передав його суспільному мовленню. До речі, цей девіз був саме під час дефлімпіади цього року, яка була в Турції. Почути нечуючого. Так от перший, хто почув нечуючих, це був Національний комітет спорту інвалідів України. А вони почули нас.
паралімпійці, дефлімпійці завжди один одного підтримують. Завжди. Є комунікація, є навіть спільні збори, є навіть матчі футболістів. Ну, багато є таких специфічних комунікацій, де один одного вони набагато ближче паралімпійці і дефлімпійці, ніж суспільство чуючих і спільнота нечуючих. Якщо говорити про спорт людей з інвалідністю, то ми маємо лідерство в світовому паралімпійському русі. Ми так само лідери в світовому дефлімпійському русі. Лідерство в обох напрямках пов'язане з спортом людей з інвалідністю.